Слава Україні, друзі! Радий вітати вас, український світ, з Харкова, з Північної Салтівки. Мене звати Сергій Василюк. Гітари поряд немає, є калашмат. Я заспіваю приспів, можливо, найвідомішої пісні «Тінь сонця». Сподіваюсь, ви будете підспівувати. На позір Перунова полка підіймає меча Реєва рука. На могутні дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча Рея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча Рея поверне нам рік. Час відчувати нашу єдність по всій Україні і навіть по всьому світі. Тримаємося. З нами правда, з нами Бог, з нами перемога. Слава Україні! Героям слава!